В руках майстра навіть звичайна стартова штукатурка може набути оригінальних форм та несподіваних фактур. Але якщо ви тільки вчитесь наносити тинь, то цей майстер-клас не буде вам зайвим. Тож увага, вчимось наносити стартову штукатурку. Але спочатку інструменти. Руслане, що нам знадобиться для цього? Нам потрібен звичайний шпатель за 50 гривень. Ну, з определеними ножницями. Тесаные края для того, чтобы удобнее было, чтобы штукатурку не закусывало. И обычный шпат для того, чтобы набирать штукатурку из ведра. Ну, напевно, еще и мешалка. Ну, это обычная дрель, которая есть в каждом доме. Инструмент у нас есть, штукатурка також, але поспешать не варто. Готуємо поверхню. Ну, в данный момент у нас поверхность определенного характера. Это краев, который не требует, в принципе, определенной подготовки. Но! У кого нету таких стен, должны стены быть ровные и гладкие, но без фініша. Підготовлена поверхня в нас є, переходимо до найважливішого. Штукатурка наноситься зверху вниз. Нюанси нанесення стартової у поетапності. Спочатку розподіляємо рівномірно шар товщиною не більше сантиметра і далі створюємо фактурний малюнок. Аби ви не стрибали, давайте я вам буду тримати. Давай, давай. Їхали далі. Есть определенный слой. Кто хочет, может сделать его толще. Самое интересное начинается сейчас. То есть, у кого какая фантазия, кто как владеет своей рукой, делает такие движения. Зазвичай стартова штукатурка використовується для створення рівної гладкої поверхні, але можна спробувати надати фактурності. Які можливості відкриваються нам в роботі з цим матеріалом? После нанесения определенными движениями, которые вы видели, у нас получилось статичный рисунок. Мы можем сделать его еще интереснее. Ну, может кто-то оставить как есть, но определенное движение мы делаем, просто затираем. Мы выравниваем плоскость. Можно вот так. То есть тому, как нравится. Потом эта структура получается мелкая-мелкая. Після остаточного висихання поверхню прогрунтовуємо і фарбуємо. Але про це розповімо вже наступного разу. Як бачите, стартова штукатурка – це не лише дешево, а ще й оригінально. Тож не стримуйте своїх творчих поривів і бажаємо вам гарного ремонту.